Вечір добрий, четвер, 9-та година, а значить ми маємо 2 години на те, щоб поговорити про різні речі, які були важливими протягом цього тижня. Тижня, що минув. Ну, а живемо ми за графіком від четверга до четверга. З вами Віталій Гайдукевич, Ірина Славінська, це «Гра в слова» і не тільки. І ми сьогодні поговоримо про цілу низку цікавезних тем. Почнемо ми розмову із Мустафою Джемілєвим, будемо говорити про конфлікт між Меджлісом і владою Автономної Республіки Крим. Потім поговоримо з Еріком Найманом, це економіст, який допоможе нам подумати про серйозність чи несерйозність, чи, можливо, надуманість чи ненадуманість банківської кризи на Кіпрі і її вплив на життя в Україні. Також поговоримо з киянами Олександром Донієм та Юрієм Макаровим. Спробуємо розібратися, чи мають вони якусь визначену думку про вибори, не вибори київського голови. І закінчуємо ми розмовою про культурну дипломатію. Зустрінемося із Мартіном Полоком, який координував програму «Транзит» під час ярмарку у Лейпцигу, звідки Україна щойно повернулася. І з Олександрою Коваль, яка є президентом форуму видавців, і з Сергієм Жданом, культурним дипломатом. Але почнемо ми із серйозніших тем. І насправді ми розпочнемо з ситуації в Криму, де останнім часом така бекграунд, передумовка, погіршилися взаємини між кримськими татарами, яких уособлює власне Меджліс. А зазвичай в Криму так повелося, що десь 75% кримських татар, вони, власне, і формують там Курултай, і зрештою Меджліс. Тобто ми говоримо Меджліс, розуміємо, що це 75% мінімум. Можливо, пан Мустафа наші цифри виправить. Але соль конфлікту в тому, що з Анатолієм Могильовим взаємини не склалися. Причому настільки жорстко не склалися, що вперше за все існування незалежної України почали говорити про загострення і певну ескалацію ситуації на Кримському півострові. Чому це так? Що буде далі? Пане Мустафо, я радий вас бачити в цій студії. Остання новина, яку довелось вичитати, ну, весь конфлікт через жалобні дні. 18 травня традиційно кримські татари згадують чорні дні своєї історії. Це, ну, фактично, виселення з Криму. Завжди цим займався Меджліс. Це так? Так. Тепер кримська влада говорить, що цим буде займатися вона і деякі кримсько-татарські організації, які лояльні до кримської влади. Остання інформація, що нібито знайшли якийсь компроміс. Ви зможете сказати, що це за компроміс, як він виглядає? Ну, во-первых, я хотел бы сказать, что такое Меджлис. Это перед распадом Советского Союза мы впервые, после установления большевистской диктатуры, ну, вот уже была перестройка, мы провели выборы, демократические выборы среди всего нашего населения. И избрали делегатов национального съезда. И этот национальный съезд тайным голосованием избрал Меджлис, представительный орган всего народа. Этот Меджлис имеет право на существование в течение 5 лет. Через 5 лет новые выборы делегатов Курултая. Национальный парламент, как в Украине. Естественно, что это нужно нам было для того, чтобы иметь диалог с властью. Потому что от имени народа может говорить только орган, который избирается самим народом. Это исключало возможность, как это было при советской власти, делить крымских татар на правильных и неправильных. Тогда И зараз, я так розумію, ми повертаємось до цієї ситуації, коли вже є лояльні і нелояльні свої. Вони татари, які входять до ради кримських татар при Януковичі. При советской власти все активисты национального движения, которые добивались возвращения на родину, считались антисоветчиками, националистами, одним словом, нехорошими людьми. А хорошие люди, немножко прикормленные, и везде говорили, вот это истинные представители крымско-татарского народа, а вот остальные все это отщепенцы. Примерно сейчас тоже, а перед уже распадом, уже в первые годы тоже была такая попытка создавать такие клоновые марионеточные организации, чтобы сказать, вот они истинные представители. Вот именно для того, чтобы избежать вот этого, мы избрали свой представитель. Так в чем компромисс, який у вас зараз, нібито намітився, що стосовно 18 травня, зокрема? Вот одним из главных требований кримських татар была в том, чтобы власть, верховная власть Украины признала вот этот свой национальный орган кримських татар. Да, потому что Могильов уже заявлял, что Меджліс взагалі поза правовым полем. Да, сейчас так вот он здесь лукавит. Потому что, наконец, в 99-м году, после многих наших акций, шести пикетов,
Экс-президент Кучма собрал нас у себя в кабинете и сказал, что будем решать вопрос о введении правовое поле Украины Меджлиса крымско-татарского народа. Тогда председателем Верховной Рады Крыма был такой реакционный элемент Грач, лидер коммунистов. Он заявлял о том, что никакого признания Меджлиса быть не может, потому что нет такого слова в Конституции. А если сегодня признать Меджлис, завтра еще кто-то чего-то захочет. Кучма тогда сказал очень мудрые слова. В Конституции много кое-чего нет, но есть Меджлис, избираемый самим народом. И мы должны найти форму для диалога с этим представительным органом целого народа. И тогда был им подписан указ от 18 мая 1999 года. Указ о Совете представителей крымско-татарского народа. Це той, я буду так періодично вставлятися в ваш монолог, це саме ті, хто зараз є лояльними до влади. Ні. Он там було написано так. Ввиду того, що Меджліс кримсько-татарського народу, избираемый Национальным съездом крымских татар скобках Курултаем, пока не введен правовое поле Украины, создать Совет представителей крымско-татарского народа в составе. Дальше шел весь состав Меджлиса. И было принято положение, в соответствии с которым члены Совета представителей крымско-татарского народа избираются Национальным съездом и утверждаются президентом. Но неудобство для властей было то, что по многим важным вопросам, в том числе по выборам, рекомендации принимает Курултай. И когда рекомендации Курултая не совпадают с теми или иными политиками, они, конечно, относятся к нам враждебно. Так получилось на последних выборах. Так хочется просто зрозуміти, бо чому це дуже важливий нюанс? Бо перед тим, як компроміс був досягнутий, я там втретє хочу запитати, так в чому ж суть компромісу, ви виступили з дуже різкими заявами, що ви не гарантуєте, там, що сам Могильов вціліє, якщо татари обуряться, що там будуть п'ять колон. Там йшлося про такий ніби вибух Крима. Вибух Криму. Так. Риторика, яка за українську новітню історію нова. Вона страшна нова. І тут компроміс. Як він виглядає? Тут, видите, в чому діло? Після приходу к власті Януковича, вот этот совет представителей був переформатирован. Из 33 человек сократили до 19, из них оставили 8 членов Меджлиса, 11 человек подобрали по своему усмотрению. Ага. То есть большинство у них... Безумовно. Да. Тепер таки теж не поправильні татари. Ну. Мы тогда сказали, слушайте, на дворе 21 век. Вы не можете назначать представителей народа. Если вам эти люди нравятся, назовите его как-то там, круг своих любимых там, крымских татар, там, или круг самых умных крымских татар, специалистов, но не совет представителей. И Национальный съезд принял решение не участвовать в этом совете. Так вот теперь они, вот эти никем не избранные люди, никого кроме себя не представляющие, я еще дальше не говорю, что они там еще что из себя представляют. Теперь имеет, оказывается, возможность говорить от имени всего народа. И вот здесь-то как раз весь корень вот этого противоречия. Так, а все-таки, что відбудеться в травне, коли буде День памяти? Так вот в травне, когда мы обратились в Меджлис крымско-татарского народа, в течение 22 лет, всех лет независимости Украины, мы перед 18 травня обращаемся к властям. Говорим, вот давайте создаем оргкомитет, где участвуют и представители влады, правоохранительные органы, чтобы все было, проходило нормально. В этот раз нам сказали, до вас еще кто-то там нам обратился, поэтому мы будем решать в Совете министров. Ну, обратилось, оказалось, что вот эти вот клоновые, их не созданные ими организации, от их имени, хотя мы точно знаем, они не до нас обратились, они их потом... Це в Києві зараз часто практикують, коли подаєшся на мітинг, а потім раптом Майдан зайнятий. Ах, какая жалость. Теперь по поводу, почему с Могилевым так обострились отношения. Ясное дело, что Могилев выполняет только то, что отсюда говорят. Но Могилев еще такая фигура, ну, я уже не говорю по его участию в разгроме нападений на крымских татар в 2007 году, в ноябре, где безоружных людей стреляли огнестрельным оружием, ранили. Тогда еще было возбуждено против него уголовное дело, но потом закрыли, когда стал свой человек премьер-министром. Так вот, после того, этих событий, он написал статью, которая называется «Крым на пути Косово», где четко говорит о том, что
в истории крымско-татарского народа есть позорная страница, массовая измена. Это одним словом полностью оправдывает депортацию Сталина. Крымских татар. И, да. И он правильно говорит, и он говорит, что Сталин поступил мудро, выселив не только там крымских татар, но и этих поволжских немцев, ибо невозможно было оставлять в своем тылу откровенных врагов. У меня, між іншим, є знайомі росіяни, які на повному серйозі кажуть, що Голодомор був необхідний Радянському Союзу, бо інакше б ніяк би Союз би не вижив без Голодомору. Так вот теперь он будет 18 мая выходить на трибуну. И действительно, мы не можем гарантировать. Там соберется 30 тысяч человек. Мы не говорим, его там его будут стрелять или убивать. Нет. То, что там могут бросить яйца там, или помидоры, это не всех не проконтролируешь. А поэтому... вы можете игнорувати это? Ну, вот вы можете игнорувати ті акції 18 травня, які будуть організовані владою, і створити альтернативні акції, ну, власне, інших місцях, створити наприклад. Те, що ви робили до останнього часу. І потім, власне, татари, і якщо вірити логіці Могильова, там не тільки татари, а й інші, скажімо, там мешканці Криму, яких було там депортовано, ну, греки, наприклад, люди просто самі оберуть, з ким їм бути. Або з Могильовим, або з вами. Розумієте? Мы так и будем делать. На окремой территории? Нет, на окремой территории не будет. Мы предложим им на окремой территории им. А якщо вони не погодяться? Бо це вже конфлікт. А ви розумієте, хто розрулює зараз конфлікт в Україні? Ну, Беркут розрулює, пам'ятаючи київські ситуації. Знаете, сейчас, вчора що произошло? Що? Вчора создали оргкомітет. И туда пошли от нас Рифат Чубаров, мой первый заместитель, и второй заместитель Ремзи Ильясов. А от них там вот двое депутатов Верховной Рады, числа этих могилевских татар. Могилевских татар, надо записать новый термин. Ну и чиновники власти приняли решение, что будут проводить митинг в прежнем формате. А конкретизовали? Що мається на увазі? Розумієте, буде проводити опять-таки меджліс. І от я думаю, здесь не совершили ли ми ошибку? Може бути, все-таки дозволити їм самим провести этот митинг і посмотреть, що би було. Ми ж це говорили, ми предупреждали, що так невозможно делать, тому що могли бути дуже сложності, які потім вирулити було б трудно. Слава Богу, хватило ума сказати, що пусть все-таки проводить меджліс. Я вам для сравнения скажу, вот эти могилевские татары в прошлом году тоже выступили с инициативой, дескать, мы будем проводить митинг. Но когда те власти поняли, что это абсурд, тогда они сказали, после вот митинга, проводимого крымским меджлисом, мы будем отдельно проводить. Обратились к народу остаться, послушать их. Так вот, если на митинге в целом было где-то около 30 тысяч крымских татар, остались, мы по головам наши люди подсчитали, 171 человек. Из них где-то, наверное, 20-30 наблюдателей от меджлиса, зеваки, представители прессы. В общей сложности, наверное, 70-80 человек. Так вот, это опора той власти, которая сейчас сделает ставку на вот этих людей. Но сейчас они, конечно, хотят несколько по-иному. Сейчас, насколько мы получили информацию, они собираются во всех местах проживания крымских татар ставить своих смотрящих из числа крымских татар. И всем крымским татарам, у кого будут какие проблемы, говорить, идите сначала к ним, пусть они дадут добро. То есть таким способом искусственно... Это какая-то такая феодальная структура, я бы сказала, когда есть такие вот... А как еще можно контролировать? Вот, пан Мустафа, серед версий, чому почалось таке закручивание гаек, фигурувало и то, что традиционно меджліс... Та й взагалі кримські татари, вони україноцентричні, вони підтримали незалежність, а зараз ви лояльні до опозиції. Ви, я маю на увазі, от, власне, кримські татари. І влада в контексті 15-го року, їй дуже небезпечно програвати в такому регіоні, як Крим. Бо якщо ескалація напруги йтиме й далі, вони зачищають вас наперед. Враховуючи те, що і бізнес кримських татар – це дрібний, середній бізнес, це той прошарок, який не залежить від державних субвенцій, відповідно, ви незалежні від них. Вам від них нічого не треба.
А ці люди, які сидять на банку, вони не люблять малий бізнес і середній бізнес, вони його знищують. Можливо, в цьому причина. Середній клас недолюблюють. Ну, бізнес вони і так знищують. Вони там очень виискують, ті бізнесмени допомагають між лісою чи ні, і тоді знаходять різні там солдатські причини. Там, ну, вони знищують ваш бізнес, аби ви були знекровлені, щоб ви не могли самоорганізуватися, самофінансуватися. Ну, у нас расходы не такие уж большие, потому что у нас все в большинстве работают на энтузиазме. Вот вы правильно сказали, что все президенты, независимо от того, мы сголосовали за него или нет, мы, собственно говоря, только не за Ющенко голосовали всех президентов. Ну и за Кравчука тоже голосовали. Ну, он тогда проиграл. Так вот, во всех случаях у них было понимание того, что крымские татары как фактор стабильности. Как фактор, противостоящий вот этому российскому сепаратизму. Потому что мы четко всегда заявляли, что видим будущее Украины только к своей родине, только в составе Украины. А нынешняя власть, для него это не важно выходит. Для них, вот для, скажем, на последней президентской кампании, если мы были с оппозицией, то вот эта самая сепаратистская часть, все русскоязычное население, поскольку лозунги у Януковича були проросійські, вони були патріотичні. Пане Мустафа, ще один нюанс, у нас лишилось 2 хвилини, і оскільки навіть менше відказують, одним реченням дайте мені відповідь, навіть одним словом. Є люди, яким вигідно казати, що в Криму може бути своя Чечня. Ми їх знаємо, що таке періодично проговорюють тоді, коли це потрібно в Москві. Є люди, які чітко на це працюють. Це п'ята колона в Криму. Може бути в Криму знаєте, в своя версія Чечні? Нас більше всього безпокоїть позиція властей. А вона сводиться к тому, що кримські татари все одно... Одним словом, може чи ні? Розуміється, можуть. Я хочу сказати, що вони дуже заблуждаються, коли говорять, що кримські татари нам нічого не зроблять. Да, у нас принципи не носили, цих принципів ми придерживались 50 років. І якщо будут, скажем, крымские татары, как они сейчас хотят, раздробить их на части, тогда никто не сможет гарантировать, что произойдет. Все то, что за все эти годы не пролилось, не было крупномасштабных конфликтов, это не мудрая политика руководства Киева, а именно наши принципы не насилия. Мы во всех случаях старались найти какие-то пути для диалога, для того, чтобы избежать этого. Дальше этого никто не сможет гарантировать, если им удастся, а я надеюсь, что не удастся, уничтожить Меджліс. Ну, як то кажуть, розділяй та володарюй. Ну, нам всім витримки, вам витримки. Хочеться вірити, що 18 травня в Криму буде мирним. І я дякую за те, що ви знайшли час бути в нашій студії. Принагідно дякую. Запрошую для подальших розмов. Щось підказує, що будуть підстави. Так, ну а ми зараз відходимо на недовгу паузу. Тільки нагадую, що попереду у нас дуже цікаві розмови. Будемо говорити про банкову кризу на Кіпрі, будемо говорити про погляд киян на можливість вибрати чи не вибрати мера Києва. Будемо говорити про культурну дипломатію, про просування української культури за кордоном. Залишайтеся з нами. История – это фильм-портрет музыкального руководителя школы-интернат для глухих детей. Это история о женщине, которая учит глухих детей петь, слышать темп, но петь языком жестов. Это история открытая, это история интимная, так как, к сожалению, ну, так случилось в жизни этого человека, что она живет в подвальном помещении, школы, в которой работает. И она этот факт очень скрывает, она не хочет, и это одна из больших проблем. Для меня было важно в этой истории наше отношение с ней. Потому что мы с этой героиней, мы стали одним целым, мы стали с этой героиней на одну волну, на одну жизненную сторону, жизненную позицию. И мы жили вместе. Мечта, потому что у нее есть невероятная мечта – жить
в своем доме, жить, иметь свой дом и крышу над головой. Даже не дом, а просто крышу над головой собственную, не подвальную, не... Она мечтает об этом. Несмотря на это, она стремится, она хочет, она... И мне кажется, будет, может, в дальнейшем все и жить, и иметь, и радоваться жизни дальше. У нее есть... Вы все это увидите в фильме. Если человек даже визуализирует свои идеи, это значит, что он идет к этой цели. Потому что есть определенная картинка, к которой человек стремится. Ідея була поїхати в експедицію ромськими таборами і знайти там героїв, які б були успішними. Успішними в нашому розумінні, тобто це люди, які здобули професію, які вийшли з ромських таборів і інтегрувались в наше суспільство. Власне, я кажу проєкт, тому що це не тільки фільм в звичному розумінні, це 4 короткі документальні новели. «Ромська мрія» і фотовиставка «Ромський альбом», які будуть презентовані паралельно. Тобто це такий більш альтернативний, інтерактивний формат, ніж просто фільм. Глядач зможе подивитися фільм, сходити на виставку. Потім після прем'єри з'явиться веб-сторінка, на якій будуть і фотографії, і фільми, і тексти, есеї, публікації про цю ромську тематику, тому що це все дуже... Незвичайна Україна, якої я собі не уявляв, поки туди не поїхав. Там дивує усе, як тільки ти потрапляєш в ромський табір, починаючи від таксистів, які відмовляються туди їхати, і закінчуючи стіною, бетонною стіною висотою в 4 чи 5 метрів, яка відділяє ромський табір від села в Береговому. Тобто це абсолютно замкнута, відрізана спільнота, яка більшою мірою неграмотна, які, бідна. І ця система вона підтримується з покоління в покоління, і якби всім вигідно, щоб воно так відбувалось. Тобто я навіть бачу певну аналогію між ромським табором і сучасною Україною, тільки в різних масштабах. Добрий вечір. Знову. А от зараз ми будемо говорити про Кіпр. Буквально перед ефіром колеги сказали, те, що ви про цей Кіпр говорите, на нас це аж ніяк не відіб'ється. Але сумніви є. І зрештою, якби проблема була неважлива, напевно, так би не хвилювався Дмитро Медведєв. Напевно, так би не обурювався Володимир Путін. Напевно б Ангела Меркель, не побачивши активність тих двох, не хвилювалась через те, що Кіпр, в першу чергу, поїхав влаштовувати проблеми не на Захід, а на Схід. І, зрештою, якби ця проблема не стосувалася нас, вона б не стосувалася. Якби левова частка, майже 90%, чи може навіть більше, якщо підрахувати точніше, інвесторів – це Кіпр. А там може бути дефолт. І як це відіб'ється на нас? Ерік Найман, керуючий партнер інвестиційної компанії. Пане Ерік. Я радий вас бачити. Дуже приємно, дякую, що завітали до нас. Мене, до речі, в цій історії захоплює, от коли ти говорив про важливість, неважливість, дві речі. З одного боку, журналістам так старано говорять деякі коментатори, забудьте, будь ласка, про цей Кіпр, він взагалі не має жодного значення. А з іншого боку, те, як полярно розділилися коментарі, які я читала, готуючись до цього ефіру. Одні експерти говорять, пропало все дуже страшно, інші експерти говорять, та що таке? Нічого страшного не сталося. Та, а що ви думаєте? Це пропало все чи таке собі? 7-8? Ну, зразу можна так заход зліва зробити. Проблема Кіпра, к счастью, отвлекла внимание от Украины. То есть то мы наблюдали, как на территории Украины вот эта война была между Европой и Россией. Теперь
Очаг напряженности переместился на этот южный остров. Тобто раніше Украина была двієшником в Евросоюзе, теперь Кипр будет двієшником. Такой легкий плюс, мы хотя бы, ну хоть что-то же должны с этого получить. Это особенность ментальности. У соседа корова сдохла, дрібничка, а приємно. Нет, вы заметили, как изменилась интонация, то формат 3+1 не рассматривался, а тут уже, оказывается, можно. Ну, как-то это так изменилось сразу после Кипра. Сначала такие чемодан грошей, Медведев правда. Галстук пожевал по поводу Кипра, и тут же... 1-0 ели. Да. И все ж таки, страшно или не страшно? Это серьезно для Украины проблема, то, что сейчас происходит на Кипре? Ну, она страшнее, конечно же, для россиян, но все-таки, я думаю, там $1,2 млрд подвисло. Украинцев. Да, украинцев, и физлиц, и... юрліц. А що означає подвісла? Тобто, що, ну, ми це відчуємо на собі, там, українські підприємства, наприклад, ну, чи фірми якось відчувають ці подвіс? Пострадають мільйонери. Мільярдери в меншій степені, мільярдери в більшій степені, прості люди почти не замітять. Разве що, може бути, кому-то зарплату задержать, потому что у нас часто зарплату платят в конвертах, а конверты откуда берутся? Ну, часто... От давайте спробуємо конкретизувати, а на кому предметно з простих людей, в якому випадку? Тобто ми говоримо, якщо підприємство, ну, власне, кіпрське, так? Відповідно, фінанси з підприємства, яке зареєстровано на Кіпрі, знаходиться на Кіпрі, фінанси в нього зберігаються на Кіпрі, до України ці фінанси до 25-го числа не прийдуть. Это как минимум до 25-го, ну, потому что продляли уже, сначала ввели на один день эти банковские кредиты, потом на два дня, теперь уже неделя, ну, глядишь, там месяц, полгода. Это ж вопрос. Самое страшное, что пугает, волюнтаризм европейских чиновников по отношению к европейским банкам. От, до речі, ви схвалюєте таку, ну, нахабство я б не сказав би, сміливість, давайте так. Адже на кону у Європи дефолт Кіпру, а це означає, що, знову ж таки, бідосі Німеччина буде лізти в свою кишеню, на Кіпр тримай. А я думаю, німці більше не захочуть платити. Здесь йде нека месть. Кіпр довге время був главною офшорною зоною Європи. А с офшорами сейчас борются. Поэтому, видимо, решили таким образом наказать всех неблаговидных уклонистов от уплаты налогов. Только они одну ногой ударили, а получили в итоге удар по своей же банковской системе. Потому что тут же возник вопрос, а что дальше? А не пойдет ли следующий по этим банковским каникулам и банковскому отъему Италия, Испания, Франция? Ну, Германія, звісно, і Швейцарія – ні, але... Ми ж говоримо про офшор, а Італія, Іспанія офшорами не є. Але вони не можуть користуватися, наприклад. Откуда ж возникло? Чому захотіли забрати гроші у банківських вкладчиків? Чому? У греків не забирали. Там знайшли інший істочник. Є держателі госдолга. Так. Давайте їх немножко порежемо. У Кіпра госдолга практично немає. Ну, такого от. Такой проблемой. Но есть зато банковские вкладчики. А давайте их порежем. Уже недавно посчитали, что для того, чтобы решить долговую проблему Италии, нужно отнять 28% активов богатых итальянцев. Это уже посчитали. А если кто-то это считал, то значит, наверное, кто-то заказал такой расчет. От, ну, хотів пізніше торкнутися цієї теми, але ми якось швидше до неї прийшли. А не може бути, що ось цей європейський досвід в Україні задіяний? Адже якщо я просто господи Віктор Федорович Янукович, я дивлюсь на Брюссель і кажу, бачите цивілізована Європа? Бачите, що вона зробила, аби зрятуватись від кризи? Чик 10% і не питання. У нас же теж криза. А давайте ми зробимо чик 10% від депозитів українців. Ну в Європі ж так роблять і я можу. Ну, есть, конечно же, очень большая разница. В чем она? В первую очередь, в украинских банках держат деньги в основном богатые люди. Те же депутаты, в украинских? Чиновники. Да. Больше, я думал, они там. Нет, нет, большая часть украинских денег – это украинские самые зажиточные люди. Они же обладатели власти. Ага, типа, вряд ли они будут думать, почему же до сих пор не ввели налог на депозит, на доходы
по депозитам. Своїх зачепить, не хочуть. Самі собі, зачем? А, тобто ми маємо запобіжник, вони ж не будуть по собі бити. Значить, не страшно депозит відкривати поки що. Тобто у нас в Україні не можна очікувати того, що люди зараз ламануться за депозитами, побоюючись, що в банківській системі, от на тлі Кіпру, почнуть коїтися якісь негаразди. Якщо паніка почнеться во Франції, наприклад, або в Іспанії, то, звісно, вона нас коснеться. А курс гривні? Кажуть, зараз євро трохи просів. Саме через Кіпр. Можливо, він буде просідати далі? Надіємося на це. Я думаю, для європейців на це надіються. А тобто це вигідно? Звісно, Європі це вигідно. А по ситуації, політичний ракурс проблеми, от я не дарма згадав Ангелу Меркель, яка була, ну, неприємно спостерігала за ситуацією, коли кіпріоти в першу чергу побігли до Москви. Ні, ми все розуміємо, що от за Moody's 12 мільярдів доларів – це російські банки, російські компанії – 19 мільярдів доларів. Скільки належить фізичним особам – взагалі невідомо. 18. Чудово, 18. Але, ну, давайте Росія купить Кіпр. А як так этому так і йде? Що це реально можливо? Ну, тобто, це ідіотське запитання. Не зря же міністр фінансів Кіпра поїхав в Кремль. Він куди поїхав? В Брюссель? В Берлін? Ні, він поїхав в Москву. Так что понятно. Так, а на що вони можуть сподіватися? Ну, тобто... Уже даже предложили, а не станет ли Кіпр частью Євразес, там, может, таможенный союз. Мирного союзу, да. Так. А наскільки це реально? Бо поки, ну, поки думаю, просили, скільки? 5 мільярдів просили. І Путін крутив носом, казав, ну, там, може, і не дамо. На яких підставах? Навіть аргумент газу для «Газпрому» не спрацював. Ну, все-таки Євросоюз, Єврозона намного більше і в деньгах, ну і во всьому, чим Росія. Тому Росія дала 2,5 мільярда євро, ну, десь 2 роки назад. Ну, зараз від них просять теж приблизно таку ж суму. І то вони кривляться. А Європа готова легко дати 10. Чувствуєте різницю? Я читала коментар Олексія Христофорова, це адвокат, здається, із Харкова, який говорить про цю банкову кризу на Кіпрі і говорить про те, що цей відтік грошей він призведе до загибелі банків, банкрутства і що вся кіпрських банків. Так. А що взагалі вся глобальна банківська система матиме величезні розгрібатиме наслідки цієї кризи, бо це історія прецедентів, які поки що не було. Зрештою, так, недоторкальність банків так. Як і це може вплинути на, ну, на банківську систему, напевно, світу. Ну, по большому счету, действительно, вот это то, что происходит сейчас на Кипре, это напоминание, кризис не закончился. Его проблемы не решены, чуть-чуть присыпали деньгами, напечатали все. Вдруг показалось, что он закончился, а нет. Безработица это жуткая в Европе. Проблемы, а долговые? Просто вертикальная ракета вверх уходит, долги государственные. И, конечно же, рано или поздно эти долги... Как-то надо там, погасить, обесценить. В Советском Союзе мы все это проходили. Реформу Павлова, когда 50 и 100 рублей вдруг отменили. Вот 1000 рублей поменяйте на руки, а если у вас 10, ну это ваши проблемы. Европейские власти ведут себя как коммунисты и социалисты. Буквально а вы не можете сейчас себя вести иначе в нынешней ситуации? Конечно, могут. У них есть выбор. Что можно заработать? Например? Смириться с проблемами. Нехай Кипр втоне. Смириться с проблемами нужно. Ограничить себе зарплаты. Ограничить. Вот если вы увидите, чьи зарплаты быстрее всего растут в Европе. Европейских чиновников. Брюссель. Вони могли навчитися у греків, бо у греків, якщо я не помиляюсь, держслужбовці мали якісь величезні зарплати і після під час кризи. Їх... 14. Ні, ну слухайте, лікар отримував доплату за те, що він має мити за те, що він миє руки перед операцією. Водій локомотива отримував премію за те, що потяг прийшов за розкладом. Там абсурд. Я між іншим теж читала список цих от таких пільгових зарплат, якщо їх можна так назвати. Він, ну, абсолютно якийсь абсурдний. Є Германія. Вот есть очень хорошие. Зачем изобретать велосипед? Есть Германия, есть Голландия, есть Швеция, Норвегия, Дания. То есть есть примеры здоровых экономик. Сделайте так, как у них, и все у вас будет хорошо. Но это офшорная зона. Чи можно здоровую экономику застосовать до Украины, яка працює? Ну, они на том и заработали, что откуда возникла проблема Кипра? Кипрские банки вложили деньги в греческие гособлигации.
так как Греция объявила дефолт, опять же, с подачи, чьей подачи? Евросоюза, который допустил сначала, что греки так раздулись, как там, жирные, потом их подрезали и автоматически тут же уничтожили большую часть капиталов кипрских банков. То есть проблема-то, она все-таки в неправильной государственной макроэкономической политике таких южных стран. Взагалі, з усієї цієї кіпрської банківської істерики, чи може Україна отримати якийсь зиск? Ну, якщо не фінансовий, то бодай політичний. Бо в кої-то віки між Берліном і Москвою кицька кіпрська пробігла. Клінишек такий вбився, так, да. Так, так. І це буде мати якийсь розвиток? І цей конфлікт між Євросоюзом і Росією може там далі розхитуватись? Ну, от ми вже це бачимо. В формат. Россия уменьшила давление на Украину, что только вступайте в таможенный союз, никаких других вариантов. Уже можете быть наблюдателем, там, посмотреть. Чекайте, а коли велася заява? Бо я останнє з Медведєва читав те, що... Здесь Медведєв сказав. Вчора? Вчора. А коли він казав про те, що... Позавчора. Україна в таможенному союзі, ну разве що можна понюхати. От він один день одно сказав, через один-два дня... Кіпр случився. Хазяїн свого слова. Захотів Кіпра... дав, захотів забрав. Ну, після Кіпра їх попустило. А якщо б дивитися на Європу, це ж можливо, може дати якісь дивіденди для України в контексті діалогу з Європою? Ну, тобто Кіпр став поганий, може раптом Україна на цьому тлі почне виглядати краще? Ні, на це надіятися не можна. Разве что, может быть, поддержат и уже начинают поддерживать в газовых переговорах. Уже Украина чувствует себя более безопасно в газовой очередном там, предстоящем газовом конфликте с Россией. Ну, для нас это несколько миллиардов долларов сэкономят. Уже плюсик. А Україна, давайте у нас 3 хвилини до завершення, будемо про казачки поговоримо. Коли Кіпр почав, власне, стрімке піке, то деякі росіяни говорили, та, все нормально, всі потрібні росіяни з Кіпру вже пішли. Мовляв, передбачали, бо це все ж таки, як ви кажете, була тенденція, і цю загибель Титаніку можна було побачити наперед. І куди пішли? Деякі навіть Грузію згадували про те, що ну там Сингапур, Латвія, зрозуміло. А в Україні, якби хтось додумався, ну Арбузов, наприклад, якщо пом'якшити, ну можуть вже створити. Тобто з України такий маленький імітація офшора не вийде ніколи. Я в це не вірю, що гроші от раз знялись з кіперських, прибалтійських, швейцарських і прочих банків. І в Україну. Ну, як-то не вірю. Тим паче, у нас така дивна ситуація з корупцією. Ми йому стрьомно сюди от вести гроші. Дивна ситуація з корупцією. Треба записати. Це новий знайомий термін. Це ефемізм. Ні, ну, у нас вже сьогодні сталися могильовські татари. Так. І дивна ситуація з корупцією. Гаразд. Тобто до кінця року ми можемо не очікувати через фінансову нестабільність Європи якісь коливання гривні. Ну, поки по даним, які є. До літа все спокійно. А чому саме? Может быть, даже так, до осени. Как обычно, у нас осенью какие-то проблемки возникают с валютой, с гривней. А до осени, я думаю... До Вильнюса, до саммита. У Вильнюсі ми побачимо, що нам Європа не світить. Встигнемо, і там буде видно. Дякую. Гаразд. На цьому давайте ставити крапку. Що знайшли час бути в нашій студії. Хочеться вірити, що насправді територія від Кіпру до України достатньо велика, щоб не дійшли ці хвилі до нас. Хочеться сподіватися, що наші олігархи все ж таки бідні, ну, там 19-20, там 4-5, і це все діло нас омине. І ще якісь інвестиції з Кіпру продовжитимуть доходити до України? Дуже сподіваємося. Але хотілося, щоб зрештою, щоб вони йшли в Україну. В Україну з України. Буквально кілька слів, тому що ми зараз будемо говорити про ноти, а моє до вас зауваження. Не дивіться завтра ввечері о 22-й нічого. Вмикайте ТВІ, тому що у нас буде грати джаз в цій студії. Музика класна, запис програми був просто неперевершений. Аркадій Шелклопер був просто чудовий. Вперше в цій студії звучав Олімпійський ріг. А більше не скажу нічого, тому що ви все це діло побачите завтра, 22-й, на наші екрани повертається джаз з Олексієм Коганом. А зараз Олексій Коган повертається зі своїм баченням хорошої музики, яку можна постійно слухати вдома. Дивіться.
Вітаю усіх, хто дивиться програму «Гра слова» і не тільки. Як завжди, моя місія – представити нову музику і час для нових нот. І ви знаєте, зараз перед тим, як представляти вам нові диски, я хочу згадати слова, які вимовив на прес-конференції на фестивалі «Альфа Джаз Фест», переможець премії «Альфа Джаз Awards», легендарний музикант, гітарист, композитор Джон Маклафлін, який сказав, на щастя, джаз перестав бути американською привілеєю. Саме з цих слів сьогодні хотів би розпочати розповідь, тому що за висновком усіх музичних видань, і європейських, і американських, найкращою фірмою грамзапису 2012 року в Європі стала німецька компанія Act Music and Vision, якою керує людина з чудернацьким прізвищем Зігфрід Лох. Тим не менше, хочу представити чудові видання і перевидання. Одразу ж зверніть увагу на дизайн. Воно мені трошки нагадує книжки, про які іноді розповідає Ірина Славінська. Ці диски нагадують книжки. Дуже вишуканий європейський дизайн, начебто, з одного боку, так, дуже і дуже мінімально. Але одразу ж хочу представити відомого фінського піаніста, тепер вже, я думаю, і європейська світова зірка, Іро Рантала, який видає в компанії «Акт» свій другий альбом під назвою «My History of Jazz». І з ним грають дуже відомі музиканти. Одного, до речі, бачили в Києві минулого року. Це Ларс Даніельсон на контрабасі, Мортен Лунд грає на барабанах і нова зірка європейського джазу, молодий скрипаль Адам Балдих. Отже, чому така назва? Якщо переглянути п'єси, які грає Іро Рантала, це історія музиканта. Людина, яка отримала вищу, блискучу фортепіанну освіту, як класичний піаніст, потім зацікавився джазовою музикою, сьогодні виконує не тільки стандартну музику, а й численні оригінальні п'єси. Отже, диск збудований таким чином, що тут можна послухати практично так, 10 Гольдберг-варіацій Йоганна Себастьяна Баха, в джазових інтерпретаціях, потім джазові стандарти. Тут можна побачити і Гершвіна, і Кола Портера, і Джерома Керна, і кілька дуже відомих п'єс Іро Рантала. Тобто, якщо вас цікавить історія джазу від Іро Рантала, обов'язково придбайте цей альбом. І ще два альбоми хочу представити. Це перевидання, дуже гарно видані, музиканта, який буде грати на площі Ринок на третьому міжнародному фестивалі «Альфа Джаз Фест». Це тромбоніст і вокаліст Нільс Лангрен зі Швеції. Йдеться про музику, яка трохи відрізняється від того, що зазвичай робить Нільс Лангрен. Ви знаєте, що Лангрен – лідер знаменитої фанкової команди, Нільс Лангрен – фанк юніт, але цього разу ці два альбоми, це є перший том, це є другий, мають назву «Sentimental Journey». Сентиментальна подорож в далекі 60-ті роки, коли Нільс згадує, грає на тромбоні в гарному оточенні і співає видатні джазові стандарти, і не тільки джазові. Перший диск – це балади, другий диск – це теж дуже відома музика, де можна послухати джазові версії пісень Стінга, Чакі Хан, Прінса. І, до речі, дуже гарна версія, я думаю, всі, хто буде слухати цей диск, зі Жичком. Зверніть увагу на останній трек, коли Нільс Лангрен співає знамениту пісню Глорії Гейнер «I will survive». Але співає, грає на тромбоні так, що не дає жодного шансу мати сумніви в тому, що перед нами справжня зірка. Не забудьте, на третьому фестивалі «Альфа Джаз Фест» ви зможете побачити цього музиканта. Ще раз нагадаю, всі ці релізи – продукція німецької компанії «Act Music». І ось таким мистецьким актом розповіді про акт я завершую сьогоднішню програму. Дякую усім, гарної погоди, гарної музики, гарних слів і залишайтеся самими собою. Хороша штука реклама. Можна оббігати весь телеканал, добігти до свого компа, відкрити Фейсбук і побачити запитання Сергія Руденка, якщо не помиляюсь. Так скажіть, панове, в червні вибори в Києві будуть чи не будуть?
Ну, відповідь ми зараз і дамо, напевно, в нашій третій частині програми. Це «Гра в слова і не тільки». І наші гості – люди кияни. От. Давайте я їх скажу просто так. Це кияни. Олександр Доній та Юрій Макаров. Я радий вас бачити. Надзвичайно. А я вже з усіма привіталася і не буду тягнути руки. Та насправді сьогоднішня наша розмова про вибори київського голови цікава тим, що ми поговоримо не з експертами, аналітиками, які будуть давати свої оцінки цим діям, а з киянами, які поговорять про своє ставлення до того, що відбулося. Але перш ніж ми почнемо говорити про вибори чи не вибори, чи то вибори, чи то не вибори, неясно. Я запитаю у народного депутата Олександра Донія, ви все бачили кого-небудь у Верховній Раді? Не в сенсі Таїсію Павалію. Я маю на увазі журнал. Народний депутат. Бачив Таїсію Павалію навіть у нас на засіданні комітету з питань культури і духовності, куди ми разом входимо. Клас! От я вам скажу. А журнал «Народний депутат» ви колись бачили? Він приходить, бачили? Але він не в зоні моїх інтересів. Я не всі книжки, на жаль, встигаю читати. Бачите, у вас книжки стоять, а у мене книжки а там, у нас іноді по кілька місяців напіввідкриті. Народних депутатів. Це Анжеліка із програми «Дорогі депутати» вчора на закритому балу вполювала нам пару примірників. Я сподіваюся, ми наступного разу поговоримо про ці чудові журнали. Тут є феєрична реклама. Знайшов те, що ти хотів показати? А, безумовно. Друзі, що таке реклама? Так? Це коли якісь... Людина, що або компанія, що пропонує продукти, звертається до вас, до цільової аудиторії. Давайте мислити логічно. Якщо звертається до депутатів, значить депутат – цільова аудиторія. Прошу, панство, читаємо уважно, що цільовій аудиторії запропоновано. Нефтяной завод в кармані. Ось що. Ще щось додавати треба. Але тут, повірте, тут дуже класна реклама. Не весь імпортний глянець і за якістю продукту, ну, власне, якістю друку. Але за якістю друку, не матеріалів. Давай не будемо перебільшувати. Ні, я маю на увазі, непогана верстка, в сенсі картинки є, кольорові картинки. Воно так... Так, не гаси всю тему на наступний раз, ми про це ще поговоримо. Моя улюблена стаття в цьому номері – це про безробіття. Там ще така велика фотографія з написом «Need job», але ми все ж таки повернемося до київських проблем, а про депутатів, які можуть потребувати роботи, ми поговоримо трохи згодом. Отже, друзі, все ж таки будемо ми вибирати мера от в червні чи не будемо? От давайте поможемо Сергію Руденку розібратися із цим запитанням. Depends. Ми побачимо, що буде, ну, як мінімум, 2 квітня, здається. До 2 квітня нібито мають. 2 планується акція, ми подивимося, скільки народу туди прийде, і тоді буде зрозуміла більш-менш реакція киян. А внутрішні відчуття, пане? У мене немає внутрішнього відчуття. Якби у мене було внутрішнє відчуття, я би сидів би разом з Донієм. Та ми і так Олександре. Перша тема мені була приємніша, Едуард Акадійович, бо вона, принаймні, дотична до вашої програми. Я, Едуард Акадійович, коли йшов, думав, ми будемо все-таки більше говорити про літературу, культуру, а не про політики. Так, і ми теж помінялися. Там, до речі, є непогані журналісти, я стикався з цим журналом, і інша справа, за які кошти він видається, і яку рекламу змушений подавати. Про вибори. Не може бути політичний аналіз, може бути історичний. Про історичний, знаєте, Київ – таке місто, якщо я не помиляюсь, де жодного разу не був міським головою киянин, тобто людина, народжена в Києві. Тобто, як українська історія, історія варягів, за великим рахунком. Навіть, якщо ви бачите цегляні будови в Україні, у нас будували або нормани, скандинави, це наш період Русі, які принесли назву. І якщо ви навіть в Чернігів поїдете, там достатньо таких дохристиянських мотивів в чернігівській архітектурі церковній. Або поляки, або росіяни, або турки. А казаччина, чому не зберіглося запорізьких січей? А тому що були дерев'яні, були фактично тимчасові. І в цьому плані і місто. У нас нестача урбаністичної культури. Це факт. Нам потрібно це наповнити. Це потрібно усвідомити просто. Для того, щоб заповнити, ми нормальна нація, яка спроможна це зробити, але усвідомити це потрібно. В цьому плані і київська культура у нас, і київська історія, вона певною мірою усічена. От не було корінних киян на цій посаді, і зараз навіть от розглядалися до останнього часу варіанти, не київська політика у нас. Все українські лідери для того, щоб стати президентом, вони розглядали як трамплінчик, а може перед тим трошечки ще побути на київській посаді. Тобто відсутність київської політики. Київської політики. Немає. Ну, або потім хлопці думають, що можна бути мером Комсомольська, чи чого там був мер Попов, і далі давати собі раду із київськими проблемами. Я думаю, що все ж таки передусім не в цьому проблема. Якщо
приїде якийсь варяг з Донецька, з Дніпропетровська, з Львова, чому ні. От, і він виявиться адекватним. Ну, це так просто випадково сталося, що ти киянин. Я, можна сказати, киянин через покоління, тому що мої там діди, прадіди жили в Києві. Ну, тяжесть поколінь все одно є. О, ні, це важливо. Але якщо людина, яка відчує кайф цього міста, його нерв, то хоч він буде, хоч із Латинської Америки, мені абсолютно байдуже. Я, скажімо, я би не проти, щоб на якийсь час запросити колишнього мера Боготи. Тут торік є моя думка ось про що. Що немає, так мовити, приречених міст, країн і народів. Оце такий Енріке Пеня Лоса, здається. Він приїздив торік в Київ, зараз він керує Нью-Йоркським інститутом розвитку. Так. От. Вони за цей от мер Боготи, а потім мер Медельїна. Вони за кілька років просто змінили обличчя своїх міст і через це змінили обличчя своїх країн. Ви уявляєте, у нас дуже схожі, в принципі, реалії. У нас так само є мафія. Ну, але у нас мери теж змінюють обличчя міст, тільки власне. Так от, в який бік? За 2012 рік, яке місто в світі визнано найсприятливішим для інновацій? Ніхто не вгадає, тому я не буду тримати паузу. На третьому місці Нью-Йорк, на другому місці Тель-Авів, на першому місці Медельїн, Колумбія. Країна наркобаронів, нарковоєн, революції до того і таке інше, і таке інше. Виявляється, що знаходяться якісь чайники, причому це чайники відносно молоді, от, а цей, як його, Пенєльоса, він ще такий красень, мачу, тобі б сподобався. Чому це да, мені? Усмішка. Може він би всім сподобався? Заміжні жінки, наскільки я знаю. Що я не сказав. Все славянське, живеш на роботі. Так, головне, що він не просто зумів зачарувати популізмом, хоча там є певна частка популізму, а він зумів вдихнути надію в те, що можна щось змінити. Блін, принаймні на цій конкретній території. І в цьому сенсі Київ територія водночас занепаду і територія занепаду в сенсі віри в те, що щось можна змінити. Ну, там була головна, ви перепрошую, Олександре, там людину обрали. Я правильно розумію? А не дають обрали. А хто? Черновецького двічі. А хто обрав двічі Черновецького? Двічі! Це можна взагалі уявити? Про це поговоримо. Тому що одна репліка, і йдемо на рубрику, потім повернемося, але речення закінчить. Насправді це довга тема, тому що я хотів розповісти про приклад, який я завжди ставив, приклад Мазурчука, як він витягував Кам'янець-Подільський, а приїхав сюди і бере участь в команді Попова, перед тим Чорновецького, який руйнує місто. Хоча, я ще раз кажу, я вставив за приклад, тому що вони по камінчику відбудовували, по фотокартках відбудовували старе місто. Такого і в Україні більше не відбувалось. І туди потягнулися бізнес, інвестиції, маленькі готелі почали відбудовуватись, туди потягнулися туристи. Я думаю, ми зараз продовжимо цю тему, тим паче Макаро зачепив тему ось надії на кращі можливості змінити місто. Ми зараз про це договоримо в контексті виборів теж. А зараз нам треба зробити невелику перерву. І ми подивимося, що я там начитала новенького. Теж, до речі, книжка про місто. Ми сьогодні помандруємо на захід України у прекрасне місто Чернівці. Про це місто можна згадувати не тільки кожного вересня, коли там відбувається поетичний фестиваль «Меридіан Черновець», але й коли читаєш книжку «Черновіць, Черновці, Чернівці» Ігоря Помиранцева. Цю книжку пан Ігор мені подарував під час ярмарку у Лейпцигу. Вона взагалі вийшла раніше, здається, восени, якщо я не помиляюся. І її насправді можна і треба читати тільки запоєм, але таким винним
запоєм, я би сказала, смакуючи кожну окрему чарочку, кожен окремий есей. А все тому, що ця книжка наповнена есеями Ігоря Померанцева про його рідне місто. Тут є і старіші тексти, і ще 70-х років, є новіші тексти, написані не так і давно, але всі вони однаково присвячені дитинству і, очевидно, юності у Чернівцях, де Ігор провів чималу частину свого життя. І якщо я не помиляюся, тут є навіть фрагменти, присвячені якимось уламкам спогадів про його вчителювання у Карпатському селі. Мені дуже важко про цю книгу говорити, тому що вона, по-моєму, написана бездоганно. І в мене взагалі є величезна спокуса її прочитати. Я перед тим, як писати цей блог, довго думала, чи варто це робити. Але, напевно, все ж таки трохи я прочитаю. Це буде російською мовою, тому що Ігор Померанцев пише російською мовою. Але ця річ насправді дуже прекрасна. Ось, наприклад, текст, який називається «Пам'ять о літі». Мне было 5 лет, когда родители привезли меня из Забайкалья в Черновцы. В таком возрасте живешь не именами стран и вообще не словами, а ощущениями. Я до сих пор помню этот переход из мира дальтоников в мир семи цветов. Свой чувственный восторг, сад белого налива, виноградный ливень, абрикосовый пушок. Мне скажут, что это могло случиться и в Абхазии, или в Турции. Да, могло бы, но случилось все-таки на Буковине. Мне было 10. Я учился в 3 классе. На уроке украинской литературы меня вызвали к доске. Но прозвенел звонок. 3 дня кряду я готовился. Читал коротенький текст и пересказывал его. Меня и вправду вызвали спустя 3 дня. Я прочел, пересказал, но получил только 4. Я сел за парту и заплакал. Я плакал не из-за оценки, я плакал от бессилия. Этот почти родной, этот чужой язык не поддавался мне. Он был живой. Лишь потом я понял, чем можно было его взять. Любовью. Еще 10 лет спустя в Апалихе поэт Давид Самойлов сказал мне: «Я перевожу Миколу Бажана. Ни слова не понимаю, а мне казалось, что я знаю украинский». Кожного разу, коли я читаю нові тексти Ігоря Померанцева, до того, як я відкриваю книжку, мені здається, що я знала, як пише Ігор Померанцев. Але цього разу він знову мене здивував. Я думаю, він здивує і вас. Отже, ми повернулися після невеликої паузи. Тут за кадром говорили про речі, які дотичні до Києва. Я все ж таки поставлю запитання, от яке вже почало назрівати в нашій дискусії. Все ж таки хочеться поговорити з одного боку про можливість щось змінити, про цю надію, можливо, киян на зміни, і про якісь позитивні приклади, які можуть статися, скажімо, якщо правильний мер, скажімо так, в лапках стане міським головою. Чи зараз у киян є така можливість? Припустімо, вибори відбудуться, припустімо, будуть якісь кандидати. Є якась імовірність того, що кияни проголосують за якогось такого умовного правильного мера, який покращить нам тут у Києві життя. Вибачте за слово покращення, воно зараз вже анекдотичне. Ну, якщо екстраполювати результати виборів на мажоритарці, от, то там якраз я спостерігав конфлікт браку пропозиції з боку тих людей, які, здається, всі 4 тут вважають прогресивними. Mm-hmm. От, абсолютно така рішучість самих киян не пропустити тих, хто їх не влаштовує з ідеологічної, політичної точки зору, або просто якось замазаний. І в цьому сенсі я вірю, що за цей час з'явилася в Києві генерація відносно молодих людей, які не будуть голосувати за Черновецького, наприклад, які вже, от мені здається, я не знаю, я ж кажу, що я не політик і не політолог. Це все дається якимись безпосередніми контактами і безпосередніми враженнями. От, але мені здається, що вже сьогодні ані Тушка, ані провладний кандидат просто так не пройде. Мені здається, тому виборів в Києві не буде. До 15-го року. Так. Можливо. Ну, об'єктивний аналіз, він про що свідчить? Що Київ не є якимось унікальним містом по відношенню до всієї України.
У нас є проблема, як усі України. У нас в політиці майже не залишилось дуже мало людей чесних, порядних. І загальне суспільство і ставиться так до депутатів, до речі, зі зневагою, до політиків. І в політику йдуть люди для того, щоб не для того, щоб національний проект якийсь здійснити, ну, благо для нації, а в першу чергу для самозабезпечення. У нас немає етики самообмеження еліт, і люди не розглядають вищі верстви, політичні вищі верстви, як, ну ще раз кажу, як для національного блага, розглядають лише з меркантильної точки зору. І мені здається, тут варто поламати хоча б з Києва. Варто зробити, ну, призов людей порядних в політику. Саме тому варто зараз придивлятися, хто є в громадському русі, кого можна з експертів. Тому що такою має бути міська рада. Експертна, громадська активна. А у нас же натомість оці списки партійні, вони до чого приводять? Що людей в політиці, ми знаємо, ви знаєте зараз депутатів Київради? От окрім Бригінця, який був зі мною поруч майже на всіх вуличних акціях протесту. А я там майже нікого не знаю. Хоча вона ж колосальна, 120 людей, і я зараз завершу. І оця помаранчева рада, яка ця рада, яка допомагала спочатку Черновецькому, а потім цьому Попову, вона ж помаранчева. Ми ж її обрали, більшість. Батьківщина, так, удар так. І блок Катеринчука. А потім вони успішно дерибанили київські землі. От відсутність київської політики до цього приводить. Ми їх по прізвищах не знаємо. І нам за прізвищами кількох лідерів великих нав'язують, ну, фактично, бізнесюків, які продають місця в списку. І це ненормально. Оце би поламати. І одна з найнебезпечніших, власне, таких ідей, які гуляють, що от всі вони такі, а вони там всі такі. Однаково. Нема з ким розмовляти, нема з кого обирати. Гаразд, значить, ми вже зробимо так, як буде. Хоча насправді, як не буває взагалі узагальнення, це брехня, от як не буває загального поняття про політика, про народного депутата, от я точно знаю, що не поклав собі до кишені копійки, просто тому що я знаю, як ти живеш. От. І я знаю ще багатьох твоїх колег так само. Не багатьох, але на щастя є. Не так багато, як нам хотілося, але є, чесно. Колеги, давайте змінимо ракурс. Серед дискусії от сьогодні думали, ну, як подивитись на тему київських виборів з іншого абсолютно ракурсу. І коли там була претензія, ну, панове, да визначтесь ви нарешті і принаймні скажіть, хто, щоб цей хтось почав формулювати якісь меседжі. І це знову ж таки, це фейсбучний простір, прозвучала така, про Віталіка Кличка йшла мова. А чого він зараз буде палити себе в претендентах на київський градоначальника, якщо, наприклад, у нас от київський мер – це абсолютно там британська королева, так? А повноважень в нього нема, бо всі повноваження у Попова. Контраргументом було те, що ну, а ми за повноваження боремося. Якщо мер без повноважень його обрали там, або там обрали Олександра Донія без повноважень, як у британської королеви, але це буде людьми обраний мер, сказав, який голос. Суть в тому, що навіть без повноважень можна вийти на площу і сказати: «Сорі, я мер». Ти хто? Ти Беркут? Пішов звідси, я мер. Повноваження беруться взагалі. Повноваження не надаються, повноваження беруться. По-перше, це правильно. По-друге, у мене є дуже конкретний приклад. Моя близька родичка, моя двоюрідна сестра, вона живе не в Парижі. Це такий, ти знаєш, окремий такий округ, який адміністративно є окремим містом. Так от, мало не половина за останні 60 років французьких президентів пройшли через посаду мера міста Нойї. А тому що ти у Франції спробує вдовольнити пару сотень французів всередині одного містечка? Я колись була у Пуату-Шаронт, це глибинка-глибинка, ну я не знаю, така, які. Дупа світу. Ні, ну крім жартів, це реально дуже глибока провінція. І там села і містечка, там по 150 мешканців, по 100. Так ви б бачили, які баталії на мерських виборах, вони ж проходять регулярно. І ти спробуй стань мером містечка, де 100 мешканців живе, і спробуй їх усіх задовольнити. І протриматись на посаді, наприклад. Але там ще приклад того, як робиться кампанія.
принаймні там, от в НОІ, от моя родичка, вона активістка. Це все робиться не за гроші. Отак, як за Донія в Коломиї працювали просто волонтери, приїздили. Активісти, приїздили. Понад 1000 людей у нас працювали з усієї України. З Одеси, з Донецька, з Києва, зрозуміло, з Львова. Просто тому, що люди повірили, що щось можна змінити, що щось можна змінити на інших засадах. Не на цих засадах. Я одразу перепитаю, а кияни взагалі обидва бачите в такому амплуа? Бо зараз щось я не бачу, щоб там мої дорогі співмістяни сильно ходили на мітинги, скажімо. Те, що зірвала, з язика зняла. Я побачу, скільки людей прийде 2 квітня. Оце, я ж кажу, що це але для того, щоб вони прийшли, треба, щоб був причинно-наслідковий зв'язок, щоб було зрозуміло, що, власне, ми не можемо боротися за абстрактні права. У нас не влаштований так наш політичний мозок. Ми можемо, якщо ми можемо боротися, для нас нам потрібна якась фізичне, так мовити, уособлення. На якісь конкретні речі мають звучати. Давайте про негатив і позитив. Дивіться, негатив. Ми всі говоримо, що не виходять люди. Кличко насправді вже переріс місце міського голови. Бачите, у нього найкращий зараз рейтинг з опозиційних кандидатів. Він має всі шанси стати президентом. А це що значить? Що немає інших кандидатів на міського голову? Ми от шукаємо, наприклад, серед громадських активістів. Тут є негатив, ми завжди всі скаржимось, а кияни не виходять. І дійсно, іноді на якийсь будинок, який ми захищаємо, 20, 30, 50 чоловік. А скільки але прийшло з іншого на Андріївський? Але з іншого боку. Чимало. Коли я пригадую 80-ті роки, коли ми починали, а було ще менше. Перша наша акція, по кілька десятків людей було, нас саджали в КПЗ за це. Потім ми виходили звідти, було там 1000 чоловік, нас знову саджали. Хвилина після до кінця. Того все більше і більше. Я думаю, що ті, хто зараз наважується виходити, це, власне, є цвіт там Києва, це цвіт нації. Це от та серед них, людей, серед їх признає обличчя, насправді, на кожному мітингу. А це нормально, я вам скажу, я ж історик за фахом, а скільки було там в київській громаді? Ну, колеги, тоді нас просто змусять до 15-го року ходити на мітинги і викристалізовувати один одного по 100 штук. І все, а в 15-му році буде референдум, і одна людина скаже, даруйте, давайте я буду царем. Ні, все. У нас закінчується. Так, от хто запропонував барикади. Не ми перші підводить нас до необхідності. І це один з варіантів. Якщо у народу крадеться право вибору, то барикади – це один з варіантів захисту своїх прав. Юрій Макаров, Олександр Доній. Це крапка на третю частину нашої програми. Попереду розмова про культурну дипломатію. Залишайтеся з нами. Буде цікаво. І в четверте вони вирішили сказати вам доброго вечора, точніше вже доброї ночі. Наша програма добігає свого завершення, але на сам кінець ми вирішили лишити, напевно, найкреативнішу сьогоднішню розмову, бо тут за цим столом зібралися творчі люди. Але будемо говорити ми про речі не завжди близькі до творчості. Але насправді дуже близькі. Я хотіла прокоментувати оцю добру ніч. Ми ж знаємо гастрономічну логіку. Десерт завжди залишають на сам кінець страви або сири, як у французькій кухні. Ну, на стегнах це вже реальність. Ми не будемо про неї пам'ятати. Отже, сьогодні ми будемо говорити про культурну дипломатію, про те, як просування культури поза межами України може допомогти будувати якийсь імідж нашої країни, а може не допомогти. Зараз спробуємо розібратися в цьому. І наші сьогоднішні гості – це Мартін Полок, координатор програми «Транзит» на Лейпцизькому ярмарку, який не так давно закінчився, і де Україна разом із Білоруссю та Польщею була у центрі частини програми, принаймні, в такому фокусі. Це пані Олександра Коваль, президент форуму видавців. Це інституція, яка спільно з Лейпцизьким ярмарком займалася організацією української присутності у Лейпцигу. І Сергій Жадан, культурний посол, якщо так можна сказати, письменник, поет, співак. І ви його точно бачили із гуртом «Собаки в космосі» зовсім недавно в нашому ефірі. Сьогодні Сергій співати не буде, хіба що сумніше. Ми можемо.
можемо попросити, але хіба що на сам кінець, якщо Віталік погодиться посунути трохи музику із нашого ефіру. Ну, ми годинки на третій ночі шукатимемо собак. Ну, як же так, Жадана без собак. Так, отже, давайте починати в більш конструктивному ключі. Я хотіла поставити перше запитання, напевно, про ваші спільні висновки із ярмарку, який от щойно закінчився. Хочеться якось їх осмислити і від них далі відштовхнутися, говорячи про культурну дипломатію. Отже, закінчився ярмарок у Лейпцигу, Україна там відвиступала, пройшли певні заходи в рамках програми «Транзит». Що ми зараз, тиждень після ярмарку, ну майже тиждень, можемо сказати про нього? Хто хотів би почати? Може, до пана Мартіна? Так, Мартіна, скажіть нам. Also von meiner Seite bin ich sehr zufrieden als Kurator des Programms. Як куратор цієї програми я дуже задоволений. Мені здається, все відбулося дуже добре, особливо враховуючи те, що це був другий випадок, другий раз, адже очікування були набагато вищі. В принципі, публіка була дуже цікава і було дуже багато інтересу, особливо з боку німецького телебачення і радіо, також австрійці, власне, до нас зверталися. Вони дуже багато про це повідомляли. Загалом все відбулося навіть краще, ніж ми очікували. Не в останню чергу через те, що наші українські друзі чудесним, чудовим чином, власне, організували свою частину програми, привезли своїх людей, привезли свою програму. Тобто ми нікого не штовхали, нікого не змушували. Тобто вони просто сказали, окей, ми приїдемо, ми привеземо. Пані Олександро, з українського боку, чи ви погоджуєтеся? Ну, я зрозумів, це захват. Що все вдалося так, як хотілося, чи навіть краще. І, зокрема, українська ініціативність сподобалася. Я так розумію, це не зовсім характерний випадок для України, якщо це пан Кулак про це окремо згадує. Ну, просто судячи з ваших задоволених облич, то Мартін сказав щось дуже хороше. Ось, німецька не є моєю найсильнішою стороною, але ось організація різних заходів, форуму видавців і присутності України в різних місцях хороших – це те, що форум вміє робити, те, що ми робимо, робимо з задоволенням, робимо професійно. Так що я думаю, що це вдалося. Ну, ось у мене є уточнююче запитання. Річ в тому, що… Скажімо, справді, цього року була величезна увага публіки, власне, німецької до заходів, які стосувалися України. Ви президент міжнародного літературного фестивалю тут, в Україні, форуму видавців. Ви з усім вашим досвідом, ну, скажімо, сподівалися, що справді буде така увага? Бо для мене, наприклад, це був сюрприз. Коли у четвер, ну, минулий четвер, першого дня, в перший день роботи ярмарку, о 10:15 я дійшла до нашого стенду, бо він відходив там доволі далеко, просто відволікалась на інші стенди, їх фотографували і знімали на відео, була презентація Ігоря Померанцева. Десь 10 ранку, в перший день роботи ярмарку, це дуже сміливий крок насправді, тому що на це треба наважитись. І там були люди, ну, тобто, сидячі місця були майже всі заповнені, тобто, трохи там майже 30 осіб, ну, я так на око скажу, прийшли в таку рань послухати Ігоря Померанцева. І їх було більше в усі інші часи і інші дні, коли був, наприклад, трохи зручніший час. Ну, насамперед, я хочу сказати, що в Німеччині взагалі дуже унікальна читаюча публіка. Це для мене важко визнавати, що українська публіка не дотягує до німецької і, звичайно, на 10 годину ранку ніхто би не прийшов. Лейпцигський ярмарок відвідує, скільки відвідало? 165 тисяч відвідувачів за 4 дні. А Лейпциг – це місто менше за Львів. А у Львові ми на форумі, яким ми пишаємося, маємо 35 тисяч відвідувачів. І то вони стогнуть, як їм важко було там туди дойти і туди там пропхатися. Для німців це радість і задоволення. Вони приходять побачити свого улюбленого письменника. В нас інше ставлення. Тому, відповідаючи на ваше питання, в принципі, ми знали, що успіх буде, і ми до нього готувалися. Ну, насамперед, це ж не вперше, так? Це все-таки результат якоїсь вже досить тривалої роботи, яка почалася не в минулому році під час першого року транзиту, а ще, може, раніше. Ми були там вперше в 2006 році на запрошення дирекції Лейпцигського ярмарку з невеликим стендом і без письменників. Але письменників ми намагалися представляти і, зокрема, в якихось от наших маленьких таких каталогах, брошурах, переклади. Ми провели
провели величезну підготовчу роботу, запустили купу роликів з текстами і з субтитрами німецькими, в тому числі за підтримки TVI. Ну, ми в минулі вихідні влаштували літературні вікенди, зараз на сайті TVI.ua це досі лежить. І це все працює. Ну, насправді, з появою соціальних мереж все стає трохи легше. Ну, коли, якщо робити висновок, то праця дала свої плоди. І це насправді Сергій, я хотів запитати от саме з приводу вектору культурної дипломатії. Як людина, яка вміє жечь глаголом, якщо оцінити культурно-дипломатичний момент форуму, він так само зіграв, як і літературний? Тобто, говорячи простіше, а реклама відбулась в Україні? Я думаю, так. Я думаю, що це якраз реклама, це, мабуть, те найголовніше, що на сьогодні відбулося. Тому що, ну, що може бути от в такому чистому якомусь винику подібних якихось ініціатив, подібних делегацій? Це можуть бути або, якщо говорити предметно, якісь видання, переклади, наступні зустрічі, наступні поїздки, наступні контакти, щось таке от предметне, що можна побачити, відчути. Або, якщо говорити більш так от загально, то це якась реклама твоєї літератури, твоєї культури, країни, з якої ти приїхав. А якої країни? Ось тут ми наближаємося до найсумнішого моменту. Ну, з одного боку найсумніше. Повільно, не хочеться ж одразу. З одного боку найсумніше, а з іншого боку, я думаю, що, можливо, і не так найсумніше. Тому що, думаю, найсумніший момент – це коли про Україну дізнаються, скажімо, із українських державних засобів масової інформації. Чи засобів масової інформації, які контролює українська влада. Натомість письменники... Дякуючи Богові, німці не дивляться ці західні засоби. Ні, ну так чи інакше інформація якась потрапляє. Вона потрапляє, як правило, це не дуже симпатична інформація. А натомість письменники, як люди вільні, незалежні, ні від кого, вони мають право і можливість говорити дійсно те, що вони думають і те, що вони бачать. І в цьому плані, я думаю, ефект справді дуже потужний. Я думаю, про ефект варто запитати у Мартіна Полака. Пане Полак, як ви думаєте, от справді українська присутність на ярмарках такого роду, як ярмарок у Лейпцигу, може допомогти створити якусь рекламу для України, створити якийсь її позитивний образ, який би не асоціювався тільки з корупцією, бійками у Верховній Раді, але і з чимось, ну, приємнішим і принаймні інтелектуальнішим, можливо, і цікавішим? Ja, natürlich, das ist auch die Aufgabe der Literatur. Звісно, в цьому і полягає завдання літератури. Адже література – це надзвичайно гарний інструмент познайомитися з країною і не лише з темними боками. Звичайно, ми хочемо, щоб література також і ці темні боки представляла. Але література, вона викликає інтерес до країни. Вона показує також, як країна, який вона має запах, яка вона на тактильне відчуття. І таким чином надзвичайно важливо, щоб література була презентована, щоб авторів можна було побачити, щоб з ними можна було поговорити, незалежно від того, чи це Сергій Жадан, чи Юрій Андрухович, чи як цього року Марія Матіос, яка справила нас прекрасне враження. І це надзвичайно важливо, і переоцінити цей момент неможливо. Пане Мартіне, секундочку. А ви можете кількома словами враження, а яку Україну побачили німці на форумі? Вони прийшли, щось слухали, щось гортали, з кимось спілкувалися. Яка це Україна була? З одного боку, це була дуже інтелектуальна Україна, тому що ми говоримо з авторами, з письменниками. Але це була також дуже чутлива Україна. І якщо знову повернутися до книжки Марії Матіос, це дуже чутлива Україна, від якої одразу хочеться поїхати в країну і з нею познайомитися. Тобто це дуже таке двояке, двоїсте така картина, але вона дуже і дуже симпатична, ця країна, яку нам представили. І в мене тоді відтак і запитання до пані Олександри. Ось Мартін Полак говорить, що література – це справді вдала реклама, і що література – це інструмент знайомства, і українська література цього року здалася ось і інтелектуальною, і емоційною. А яку літературу хотіли показати ви?
Тобто ми зараз бачимо наслідок комунікативного акту. Мета та, яка що, була. Та те, що зрозумілося публікою, ну, принаймні, на погляд Мартіна Полака. А що ви хотіли показати? Ну, власне, бачите, це є підтвердження нашого професіоналізму. Саме це і ми хотіли. Ну, звичайно, ми хотіли показати українську літературу в цьому її різноманітті. Ми хотіли показати письменників, яких вже добре знають в Німеччині і яких тільки щойно починають пізнавати. Те, що українська література розвивається і що вона має якусь свою своєрідність власну, національну, і так само вона є дуже універсальною, вона є зрозумілою в багатьох країнах і для німців в тому числі. А ось дисонансу ми не маємо в результаті, бо от, ну, пан Мартін говорить, що німці побачили інтелектуальну і чутливу Україну. Це перший фактор. І другий фактор – у них з'явилося бажання поїхати і побачити цю країну. І тут я уявляю німця, європейця, який побачив те, що йому цікаво – інтелект, культуру, якісь позитивні відчуття, і він приїжджає в країну, де цього він реально не бачить. Знаєте, я з вами не погоджуся, тому що якщо на TVI є інтелект, і якщо TVI має своїх глядачів, які є інтелектуальними глядачами, і якщо ми у Львові маємо намір розвивати літературний туризм, ми, Львів мріє стати містом літератури ЮНЕСКО, і ми готуємо подавати заявку на це, то я думаю, що місця такі, де можна знайти і поспілкуватися з культурними людьми, відвідати цікаві заходи в Україні, є. Ні, та ні, це не заповідники. Читайте афіші, їх багато. Та справа не в тім, от ви кажете телебачення. Бо Віталій зараз апелює до того, про що ми говорили перед ефіром. І я трохи менш категорично хотіла поставити це запитання. Я коли думала про це представлення України шляхом літератури за кордоном, думала про те, що створюється якась, може, видимість такої чистої хати, де бруд під килимок заганяють, його ніби на перший погляд не видно. І я подумала про таке, чи може іноземний читач, наприклад, який от читає «Солодку дерусю», «Ворошиловград» Сергія Жадана, осмислити якусь цілісність. Тобто, очевидно, що є інтелектуальні осередки в Україні, очевидно, що є міста літератури, очевидно, що є інтелектуали. Але у відсотковому порівнянні? Ні, навіть не у відсотковому. Чи дає література і її представлення ось якусь темну частину того, що ми бачимо? Якогось політичного життя, соціального життя. У нас же все ж таки є бідні, є соціальна незабезпеченість, є соціальна нерівність. Чи видно її в літературі, як мінімум? Мартіне, що ви скажете? Ja, natürlich ist es ja auch in der Literatur vertreten und das ist auch wichtig, dass das gezeigt wird. Also, wir haben zum Beispiel звісно, це теж представлено в літературі, і це дуже важливо. У нас також був ось такий пункт в нашій програмі, саме «Мама по скайпу», яка піднімала соціальну проблему, яка, звісно, не є привабливою. Тобто це не круте життя, це не хороше життя, а йдеться про міграцію українців на Захід. Йдеться про дітей, які залишаються в Україні і залишаються такими неповноцінними сиротами, чи що. І коли їхні матері залишаються 2-3 роки за кордоном і вступають в контакти зі своїми дітьми лише десь там кілька разів по скайпу, таке інше. Тобто це не лише типово для України також. Це діє також для Скандинавії, тобто це певна соціальна проблема, про яку ми також говорили. Вийшла також книжка, присвячена цій проблемі, це дуже цікаво. І реакція публіки була дуже-дуже добра. Тобто нам не йшлося про те, щоб показати чи побачити лише хорошу Україну. Так, Сергію. Мама по скайпу спрацювала. Та, що я навпаки якось інакше все це бачу, не так, як ну, ми песимісти, ну я, принаймні, штатний песиміст. Мені загалом здається, що ніби це представлення української літератури за кордоном, це не те, що приховування сміття, скоріше навпаки. Іноді це може здатися як виносення сміття з хати. Я, зокрема, до мене підходило пару українців, які там живуть, гуляють, ну, в Німеччині, та вони вже там довго живуть, їм там добре, не підходило. Ну що ж ви такий песиміст? Ну що ж ви таке розповідаєте німцям? То ви до нас запрошуєте, вони приїдуть і зрозуміють, що Жадан ще оптиміст. Я насправді сказав те, що от Мартін говорить і про соціальні проблеми, і про родинні проблеми, і політичні, і про економічні і так далі. Тому насправді мені здається, що
Це не якесь пускання пилу в очі німецькому глядачеві. Ті, хто дійсно сюди приїздить після прочитання книжок, вони знають, куди вони їдуть, вони знають, що це за країна, хоча б орієнтовно, і що їх тут очікує. Але все одно їм цікаво. Вони розуміють, що тут є як свої плюси, так і свої мінуси. Мені здається, література, вона, в принципі, потрібна для того, щоб не приховувати, скажімо, те чи інше. У нас залишається 2,5 хвилини до кінця, і я всім вам поставлю одне запитання, на яке, я сподіваюся, ви поставите відповідь зараз кількома реченнями і завтра з 18-ї години під час круглого столу. Як варто говорити про Україну засобом літератури за кордоном? Як це має відбуватися? Ну, знову ж таки, давайте з Мартіна розпочнемо, ну, як споживача цієї інформації. Я гадаю, про літературу треба говорити дуже відкрито. Тобто те, що ми шукаємо, це хороша література. Про неї треба говорити відкрито. І її не можна змішувати із питаннями чужого, яке приносить в цю країну. Мені здається, що Україна тут на дуже хорошому шляху. Говорити треба правдиво, талановито і зрозумілою мовою. Але я свою репліку використаю для того, щоб подякувати фонду Ріната Ахметова, без якого би це все не відбулося. І ми дуже сподіваємося, що і все подальше просування української літератури за кордоном буде підтримане фондом в наступні роки. Ну і взагалі сподіваємося, що меценатів буде ставати більше так. В таких шляхетних більше справ. Більше меценатів різних. Це було б непогано. Так, хороших різних. Я погоджуюсь з Лесою, поговорити потрібно відверто. Тому що коли публіка, читач відчуває, що ти граєш, що ти от намагаєшся її в чомусь переконати, що сам не віриш, ну, ця фальш, вона дуже легко проявляється. Я думаю, цей успіх українських письменників за кордоном, він великою мірою пояснюється тим, що читач бачить, що навіть якщо якісь реалії зображені в книгах не дуже привабливі, вони принаймні передані чесно, правдиво, емоційно і часто талановито. Часто талановито. Це хороше уточнення, а ми, на жаль, мусимо так швидко вже згортатися. Так, справді, дякуємо за оптимізм. Я чомусь розраховував, що моєї песимістичної точки зору і погляду на ситуацію буде більше. Приходь завтра на круглий стіл у 18-й бібліотеку Антоновича, зможеш ставити песимістичні запитання. Не переконаєш. Я буду бука. Дякуємо вам, друзі, що ви були разом із нами. Дякую. Наостанок, напевно, варто зауважити, що ми не можемо розпрощатися без музики. Це була гра в слова і не тільки. Наступний четвер, 21 годину. Приєднуйтесь, нам буде про що поговорити.